Легальна зайнятість – гарант трудових відносин. Управління Держпраці у Миколаївській області чергово організували профілактичні заходи для містян, а також підбили підсумки роботи за останній рік. З початку року співробітниками Держпраці організовано інформаційно-роз'яснювальну роботу, направлену на подолання незадекларованої праці. Адже лише за 2017-й було б виявлено 46 осіб, які працюють нелегально. І цей показник більше, ніж минулого року. Накладено 10 постанов, згідно з якими накладено фінансові санкції за частиною за абзацом 2 частиною 2 статті 265 Кодексу законів про працю України на суму 4 мільйони 416 тисяч гривень. У всіх різні підстави. Хтось дійсно не може знайти іншого місця роботи, не володіючи відповідними трудовими навиками, не володіючи відповідною трудовою професією. Десь дуже часто йдуть працювати нелегально саме студенти. За статистикою, вони працюють перевізниками на СТО, ринках, роздають листівки. Інколи ж їх можна зустріти в супермаркетах та офісах. Повага до себе починається передусім з шанування законів своєї держави. Кожен, працюючий нелегально, має пам'ятати, що він саме себе позбавляє права на соціальний захист та передбачені трудовим законодавством гарантії, а також ставить під загрозу саме своє життя, здоров'я та майбутнє. Сьогодні профілактичні бесіди організували на СТО. Робітникам наголосили їх права, а директора попередили про ймовірну відповідальність. Після співробітники Держпраці завітали до одного з миколаївських вишів. Тут студентів застерегли, аби ті були уважні, коли з ними оформлятимуть трудовий договір. Студенти, які були залучені на цей захід, дуже зацікавлені були тою інформацією, яку вони отримали. Тому що незабаром вони отримають освіту і спеціальність, і вступять в трудові відносини з роботодавцями. Серед студентів третього курсу і Марія Зайченко. Дівчині 19 років. Розповідає, подібні заходи є корисними для молодих людей. Такі мероприятия очень полезны, так как мы все скоро уйдем в более взрослую жизнь, поэтому мы должны знать о своих правах и обязанностях, которые встретятся нам. Честно говоря, я работала на всех работах нелегально. Есть свои плюсы, есть свои минусы, конечно, нет никакой гарантии о, допустим, том же отдыхе, там, декреті. Співробітники Держпраці ж наголошують, подібні профілактичні заходи продовжать. Та найголовніше, аби містяни самі розуміли, яка відповідальність лягає на них самих. Євгенія Голубова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.